І зараз долучається до нас Сергій Грабський, військовий експерт. Доброго ранку вам, пане Сергію. Доброго ранку. Пане Сергію, топ-тема, напевно, це Рамштайн. 18-й, як Наталія вже зазначила, досяг свого повноліття. Ми вже констатуємо, що це 18-те збираються міністри оборони країн, які нас підтримують. І загалом вже є навіть перші заяви. Наш міністр оборони, зокрема, заявив, що нам потрібні нові технології та інновації для того, щоб перемогти у війні. А от глава Пентагону сказав, що потрібні системи протиповітряної оборони і закликав усіх долучитися до передачі таких Україні. От як ви взагалі оцінюєте «Рамштайн-18» і чим він відрізняється, за вашими спостереженнями, від попередніх? Ви знаєте, «Рамштайн-18», ну, можна, ви правильно підмітили, що це вже такий «Рамштайн» подорослішення, і саме тому не було таких заяв, які свідчили там про якусь окрему підтримку чогось, а була робоча зустріч. Робоча зустріч, на якій обговорювалися питання, і найголовніше, ці питання не виносяться на широкий загал, розуміючи, що надлишок інформації може зашкодити справі оборони України і визволення наших земель. Найголовніше на цьому Рамштайні – те, що ми продовжуємо роботу, підтримка наших партнерів не зменшується. Я б хотів зазначити ще таку особливість, якби послідовність, що перед Рамштайном відбувалося засідання комісії Україна-НАТО у форматі військового представництва. І таке цікаве спостереження, що після цього НАТО підписало контракт на отримання 200 тисяч снарядів, що знов-таки показує високий рівень кооперації та взаємодії. Нічого поганого в тому, що ми не бачимо там конкретних заяв, що нам будуть передаватися там, припустимо, 100 танків, 200 БТРів і так далі, тому подібне. Робота ведеться, і за фактом, що після Рамштайну ми бачимо заяви і Канади, і Німеччини щодо передачі нам певного виду озброєння і бойової техніки. Відповідно до цього ми робимо висновок про те, що робота продовжується, нарощується виробництво. Знов таки заява наших представників щодо необхідності залучення нових технологій свідчить про те, що питання, які ставилися раніше на Рамштайнах щодо розвитку військово-промислового комплексу України, приходить в таку практичну площину, і ми визначаємося з нашими потребами. Тому я цілком задоволений результатами Рамштайна, і ми можемо так з впевненістю дивитися в майбутнє щодо продовження нашої співпраці. Звісно, питання будуть виникати, але це не означає, що у нас зрада, що все втрачено і так далі, тому подібне. Речник Міноборони, підсумовуючи засідання, Іларіон Павлюк зазначив, що в 2024-му Україна отримає певні види озброєння, яких ще не було в Україні, які зможуть вражати логістичні шляхи росіян, також і російські війська зможуть вражати. А що це за види озброєння можуть бути, яких ще не було за роки війни? Ви знаєте, сам пан Іларіон сказав, що ми не будемо називати ці озброєння як дисциплінований військовий, так само не можна. Може, натяк хоча б може натяк, бути? Натяк, ну, власне, ми вже з вами відповіли на це питання, коли ми говоримо про те, що ми будемо вражати логістичні центри комунікації противника, центри прийняття рішень, важливі військові об'єкти. Йдеться про зброю дальнього радіусу дії. От, речі, про зброю дальнього радіусу дії Defense Express видання опублікувало таку новину про те, що Збройні сили України отримали нову далекобійну зброю, що може вражати на 700-900 кілометрів. І це підтверджується фактами, ураженням об'єктів у Ленінградській і Тульській областях Російської Федерації. І там відстань, якщо ми бачимо з України 700-900 кілометрів, як ви ставитеся до цієї новини? Ви розділяєте думку експертів про те, що у нас є така зброя? І які взагалі, якщо так, перспективи перед нами відкриває цей факт? Ну, ви знаєте, якщо одержали це, на мою думку, це поки що йдеться про нашу українську зброю. Я б сказав більше, що по прямій, так, відстань – це 700-900 кілометрів. Але з врахуванням рельєфу, з врахуванням маршруту прольоту, фактично ця зброя мала подолати більш ніж 1200 кілометрів. Це так для загального розуміння. Тому ми маємо цю зброю. Мені б, звісно, хотілося, щоб ми мали десятки і сотні одиниць такої зброї, тому що нам є що вражати. І вчорашній обстріл Києва і Харкова показав, що є велика необхідність враження об'єктів, які знаходяться глибоко на території Російської Федерації. Найголовніше, чому зараз фактор часу грає таку важливу роль, тому що Росія, ну, просто фізично не може прикрити всі об'єкти. І саме це той час, коли ми можемо наносити такі масовані удари, знищуючи їх. Тому ми маємо таку зброю. До речі, коли ми з вами обговорювали питання,
я маю на увазі ваших колег, в тому числі, обговорювали питання ударів по Москві. Тоді я занотовував, що це так звані тестові удари або дослідницькі удари, які дозволяють нам внести певні корективи щодо конструкції цих виробів і збільшення дальності їх польотів і більш ефективного використання. От, ми отримали фактичне підтвердження, що робота триває. Звісно, повторюся ще раз, хотілося б мати більше і більше такої зброї. Ну, але це вже залежить від можливості нашої економіки. Тому що сказали про те, що в росіян навряд чи є спроможність прикривати дуже велику відстань фронту, там, ну, точніше, західного кордону Росії повітряного від Ростова до Петербурга. Там взагалі якась дуже велика відстань, понад 1000 кілометрів. І з'явилося навіть відео, зараз попрошу наших колег-режисерів його показати, як росіяни розставляють ППО своє навколо Петербурга. Це відео гуляє інтернетом. Ми, звісно, не можемо підтвердити на 100%, що це саме довкола Петербурга, але така засніжений антураж, в якому розставляються ці С-300. Зараз бачимо, хтось із водіїв Росії відзняв це відео, і воно шириться зараз мережею. Може вказувати на те, що це дійсно околиці Петербурга або Ленінградська область. І от, власне, як ви оцінюєте, ми вже вкотре говоримо про те, що росіянам дуже складно перекривати таку велику відстань своїми ППО, але на даному етапі війни, коли ми час від часу констатуємо знищення російських установок С-300, тобто тих, що мають бути частиною ППО, як ви зараз, станом на зараз, оцінюєте взагалі таку можливість росіян закривати вони, своє небо від Росії, від Ростова до Петербурга? Вони змушені з лінії фронту їх передислоковувати, або їх настільки багато, що вони можуть собі дозволити і біля Пітеру поставити? Ну, знаєте, я не думаю, що вони з лінії фронту обов'язково знімають С-300, тому що давайте не забувати, що комплекси С-300 використовуються для терористичного обстрілу України. І Харків цьому є прикладом. Тому я думаю, що вони знімають їх з інших напрямків, і треба розуміти, що кількість комплексів С-300 чи С-400, вона є кінцева. І Росія не може дуже швидко виробляти їх десятками і сотнями зразків, тому що це дуже дорога високотехнологічна зброя, в них просто немає можливості розгорнути масове виробництво. Наступний момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що російські території, які грають, ну, виключно важливу роль з точки зору можливості досягнення того чи іншого району засобами ураження, вони так само грають і негативну роль, тому що прикрити таку велику територію всіма силами та засобами ненадійно прикрити неможливо. Навіть коли ми розглядаємо приклад удару по Ленінградській області, по терміналу Гусь-Лузі, ми маємо розуміти, що противник передбачав удари від зловісного НАТО і навіть не міг подумати, що є необхідність прикриття північного та східного, південного і південно-східного напрямку, що дозволило нам нанести такий зухвалий удар. І зараз вони нервово намагаються перебудувати систему протиповітряної оборони. І, до речі, така реакція на цей вибух, що вони кидаються прикривати те, що вже пізно прикривати, свідчить про те, що вони трошки в розпачі відносно того, де може бути нанесений наступний удар. Як я кажу, є десятки і сотні цілей на території Російської Федерації, які мають бути уражені, тому це безнадійна практика ганяти туди-сюди ці комплекси С-300, намагаючись там показати населенню Росії. Я хочу зауважити, що з точки зору гібридної війни це відео має такий вірусний характер, показати, от бачите, тільки що сталося, і ми такі потужні, ми розвертаємо такі вироби. А якщо завтра щось станеться в Костромі або в Архангельську, і вони поженуть ті вироби туди, я ще про те, що таким чином вони знищують і свій моторесурс, тому що любе переміщення такої техніки, вона дуже дорого коштує. Це витрата коштів, а ми просто спостерігаємо, як вони, вибачте, смикаються з одного кінця Росії в інше. Що так само дуже добре, це виснаження противника. Я розумію, що хотілося б мати більше таких ударів, щоденних таких ударів. Ну, поки що ситуація виглядає так. Після ракетних ударів по Харкову, Павлограду, Києву росіяни заявили про те, що знищили житлові будинки, замасковані під військові об'єкти ЗСУ. Ну, маразм кріпіше, тут не можна, ну, підібрати інших слів.
Ми бачили, що після вчорашньої такої атаки не розірвалася одна з ракет, вона впала в Святошинському районі Києва. Є навіть кадри цього, ми можемо побачити. Раніше бойова частина кинжалу вже падала у Києві, також не розривалась. Співробітники ДСНС знешкоджували її. І це, звісно, добре, що вона не розірвалася, тому що наслідки могли бути більш страшнішими за те, що вже є. А про що це свідчить? Ось те, що вони не розриваються. Це вони настільки застарілі або річ в іншому? А це, до речі, відео цих, це в радіусі 1 кілометр від мого будинку падало. Це в Святошинському районі. Шибки цілі, все нормально так, з будинком? Так, так. Тому що, ну, скаржаться люди також, і можна уявити, що було б, аби розірвалася було, ця ракета. Було дуже гучно. Ви знаєте, певна статистика говорить про те, що десь приблизно до 10% ракет вони не долітають до цілі. І хотів би звернути увагу наших слухачів на те, що, в принципі, пуски таких ракет здійснюються, як правило, над акваторією Каспійського, Азовського або Чорного морів, тому що, ну, є вірогідність того, що ракета, зійшовши з направляючих, просто впаде на голови росіян або наших жителів окупованого Криму. І це є свідченням того, що не все так добре, як то кажуть, в королівстві датському, а в Російській Федерації так само. Тобто намагання наростити темпи виробництва і кількість виробництва призводить до зменшення якості цих виробів. Звісно, я не кажу, що тепер всі російські ракети дуже погані, але такий відсоток поступово збільшується, і за деякими даними він сягає вже десь до 15%. Ще раз повторюю, це не означає, що треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги, але, знаєте, в дальній такій стратегічній перспективі ми говоримо про те, що Росія може досягти, і це, власне, підтверджують російські економісти, досягає стелі свого військово-промислового виробництва, тобто наростити ще поза межами того, що вони вже роблять, для них виявляється вже досить складною проблемою. І, відповідно, від того страждає якість виробу, якщо можна так сказати, про цю смертоносну зброю. І ми будемо зустрічатися з такими випадками, тому що хотів би звернути, що за даними нашої розвідки, це відкриті джерела, останнім часом Росія використовує фактично ракети, які прибувають безпосередньо з конвеєра, з виробництва, для того, щоб запускати по Україні. На сьогодні росіяни запланували тренування на мігах. Вчора сирена якраз через них лунала тричі. Вочевидь, варто готуватися до цього і сьогодні. А можна сказати, який ресурс є польотів в цих мігах? Хотілося б, звісно, щоб вони попадали скоріше, але все-таки, ну, скільки їх у росіян і як часто вони можуть ось так злітати і провокувати у нас повітряні тривоги? На жаль, треба констатувати, що для здійснення саме такої терористичної активності мігів в них вистачає, тому що вони ж не використовують їх масово, і навіть польот одного міга викликає в нас відповідну реакцію, тому що ми не можемо гарантувати, що той міг здійснює тільки тренувальні політи. Тут треба звернути увагу ще на один аспект, чому ще раз наголошую на необхідності перебувати в укриттях під час повітряної тривоги. Давно ми не чули вже про запуски крилатих ракет морського базування. Противник так має в морі там 2-3 носії загальною кількістю ракет залпу, десь до 16 ракет, але ці 16 ракет є досить великою проблемою для мирних жителів. Тому, на жаль, таких можливостей, тобто не масового тренування або на масового запуску, але таких поодиноких польотів, тренувань з елементами дозаправки, що розтягує цю тривогу на певний час. Ми будемо бачити таких прикладів ще дуже і дуже багато. Треба розуміти, що для того, щоб цьому запобігти, ми маємо знов-таки повернутися до того, про що ми з вами говорили на початку. Маємо можливість наносити удари по об'єктам противника. Пане Сергію, маємо 2 хвилини. На завершення хотілося б 2 новини з фронту обговорити з вами. Наш колега, військовий журналіст Андрій Цаплієнко, опублікував паспорт білоруський. Це білорус, який був захоплений у боях за Кринки. Точніше, цей паспорт був там знайдений, що з самим білорусом, чи захоплений, чи ні. От я, до речі, не можу сказати точно. Але як, на вашу думку, білоруси взагалі опинилися на фронті? І наскільки велика, на вашу думку, кількість бажань бажаючих з країн СНД приєднуватися до лав російської армії?
Ну, з вашого дозволу я розділю це питання. І для того, щоб зменшити такий подив від того, що білоруси опинилися на фронті, у мене, наприклад, не було жодних сумнівів. Чому? Тому що ну, хіба можна назвати білоруську армію незалежною? І правильніше називати білоруський корпус російською армією. Тому ми маємо дивуватися, що білоруські військовослужбовці або військовослужбовці білоруського корпусу російської армії є на фронті. До речі, недавно інформаційні джерела повідомили про передислокацію для проходження навчання певного контингенту білоруських військовослужбовців. Ми можемо припустити, що це навчання включає участь у бойових діях. Що стосується громадян країн СНД, ну треба розуміти, що ті гроші, які пропонує Російська Федерація, дозволяє їм залучати велику кількість найманців з інших країн, тим більше для них це є розхідний матеріал низької якості з низькою затратністю. Тому, на жаль, ми маємо розуміти, що громадяни цих країн в той чи інший спосіб будуть попадати на поля битв, так само, як і громадяни третіх країн. Ми вже бачили представників африканських країн, представників Індії, Непалу того ж самого. Але це свідчить про обмеження можливості Російської Федерації щодо розгортання додаткових контингентів сил і їх явне небажання залучати своїх громадян для участі у так званій, як вони кажуть, СВО, а насправді агресивній війні проти Росії. Пане Сергій, наостанок, уже було ранкове зведення від Генштабу о 6-й ранку, як завжди воно з'являється. І найбільша кількість атак, якщо дивитися, росіяни ведуть саме в Донецькій області. І з'явилося відео наших бійців з дрону, зняли, як росіяни в районі Кремінної великою піхотною групою йдуть увесь зріст. Зараз попрошу режисерів показати це відео. Ось воно. Не намагаються навіть пригинатися. От дуже коротка відповідь. Що це таке? Взагалі, зухвалість чи непрофесійність, на вашу думку? Це безнадійність. Це безнадійність, і росіяни просто йдуть примушені атакувати в такий спосіб, тому що численні перехоплення говорять про низький морально-психологічний стан цих росіян. І знаєте, це така, як іноді кажуть, безнадьога, коли вони вже йдуть приречені своєю долею на таку смерть. Їх просто женуть на бій, і, на жаль, це наша буденність. Ну, дуже часто військові розповідають, що по мінних полях вони навіть йдуть, і буває, що одна група заходить по мінному полю, підривається там, і на наступний день знову така сама група росіян вирушає туди, на те саме поле. І про це ми почуємо з перших вуст через 15 хвилин. Нас буде людина, яка приїхала, наша колега, журналістка ТСН Юлія Кирієнко з Маріїнсько-Авдіївського напрямку, так? Так, дякуємо вам, пане Сергію, спокійного дня. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами.